Водій вантажики дав на перехресті, зупинився, щоб виконати поворот ліворуч на другорядну дорогу. Водій автомобіля ВАЗ-2104, який перебував у стані алкогольного сп'яніння, проявив неуважність і вчинив зіткнення із задньою частиною вантажівки. У автомобілі ВАЗ знаходилося троє пасажирів. От двоє пасажирів померли на місці події, один пасажир разом з водієм доставлені з травмами в обласну лікарню. У вантажівці ніхто не потерпів. Водія автомобіля ВАЗ затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.